На Сумщині продовжується чемпіонат області із хокею. Уже зіграні матчі 3-го-4-го турів. Змагались команди першої та вищої ліг. У першій лізі ХК «Бобри» переконливо здолали земляків з ХК «Ворони» з рахунком 6-2. Охтирські «Нафтовики» також обіграли «Воронів» із рахунком 5-0. Наразі «Бобри» та Охтирка «Нафтогаз» поділяють перше місце турнірної таблиці у обох команд по 6 очок. Спортсмени з клубу «Суми» 0-4 зазнали поразки під час гри з клубом «Кровенці» з рахунком 7-1. Проте потім реабілітувалися в матчі з ХК «Ромни» та виграли з рахунком 8-0. У вищій лізі єдиний представник нашого міста ХК «Сума» обіграв ХК «Лідер» Білопілля з рахунком 0-4, а потім і ХК «Конотоп» з рахунком 3-0. Тепер з 8 очками у 3 іграх йде на 2-му місці після команди «Дружба».